Слідом за погромом та відвертим мародерством у маєтку колишнього генерального прокурора Пшонки, схожа доля очікує і на решту резиденції опальних політиків та чиновників. Замість того, щоб судити людей відповідно до діючого законодавства, над ними влаштовується самосуд, зрештою, не так над ними, як над їхнім майном. І хоч діюча влада вже неодноразово заявляла, що не схвалює мародерство і зробить усе, щоб його уникнути, слова з ділом розходяться. Маєток колишнього генерального прокурора України Віктора Пшонки знову за сімома замками. Сьогодні до нього не пускають ані відвідувачів, ані журналістів. А скажіть, а чого не можемо ми на територію зайти? Це не ко мені. А до кого? Ну, зв'язуйтесь з депутатами, з ким там, з Верховної Ради, хто там повинні, правоохоронні органи, власть якась повинна бути. Кілька днів будинок охороняли особи, які представлялися майданівцями. Напередодні люди покинули маєток, залишивши там те, що шокувало навіть представників Народної самооборони. Сьогодні у будинку екс-генпрокурора немає і натяку на колишній пафос. По всій оселі гори пляшок з-під алкоголю. У кімнатах купи сміття, перекинуті та понищені меблі. Один з диванів навіть плаває у басейні. Не шкодували охоронці і мистецькі вироби. Розбиті скульптури, горщики, вази та глечики лежать на підлозі. А ікони взагалі зникли. Також немає нині в будинку і дорогих яєць Фаберже. Засрали просто все и все. Ну, это просто словами не передать, что они там натворили реально. Потому что, ну, такую срач оставлять после себя я даже не позволил бы себе такого. Если они, ну, охраняли этот объект, то охраняли бы нормально, адекватно. Они поразбивали там все, позасирали. Напередодні відео розгромленого будинку побачила громадськість. Тепер господарство Пшонки охороняє колишній керуючий його маєтком. Вже є управляючий. Він тут працював керуючим будинком. В принципі, там все каже нормально, все хорошо. На місці вже побували правоохоронці. Утім, відкрите кримінальне провадження і навіть зайти до будинку без заяви власника міліціонери не мають права. Будинок не пустили, оскільки господаря власника будинку не було. Був огляд місця події здійснений поруч будинку, були опитані сусіди та особи, які викликали. Це був загін самооборони Києво-Святошинського району. А це вже маєток, який пов'язують із іншим колишнім високопосадовцем Віталієм Захарченком. На території – величезний дім, озеро, тенісний корт. Зусюди ведеться відеоспостереження. Крім того, екс-очільник Міністерства внутрішніх справ тримав у себе майже 50 декоративних собак. Їх вже передали кінологам. Зайти і подивитися до оселі працівники приватної охорони не дозволяють. Якісь площадки, два гаража. Близько гектару. Десь так. Напередодні цей маєток теж намагалися пограбувати невідомі особи. Утім, встигли винести речі лише з будинку охорони. Атаку відбили місцеві мешканці. Серед них був і Олександр Туренко. Приїхала група, яка представилась правим сектором. Перепригнули через паркан, забігли сюди до охорони, крали речі. Повитягували вони рації, бронежилети, особисті речі охоронців, ну, тягнули все, що тільки можна було тягнути. Зараз у будинку працює приватна охорона, а десятки мешканців цього району щоночі патрулюють інші маєтки, аби злодії не навідалися і до них.